Тут вчора був повний льод. Посипати таку дорогу у СББ, щоб навіть заготовити посипочні матеріали, це великі об'єми. Це не ресурс у нас немає, не місця, де його зберігати, не техніки. Голова ОСББ Шухевича-4 Ігор Ханенко обурений тим, що відповідальність за розчищення проїздів біля будинків переклали на об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. З його слів, наразі двірник, роботу якого вони можуть оплатити, прибирає та посипає лише тротуари. Другу зиму підряд насаджують таку думку і мешканцям, що за проїжджу частину має відповідати ОСББ. На підставі чого? Реально, на даний момент при будинкових територіях в ОСББ чи в житловому секторі в місті Рівне в багатоквартирних будинках немає. Бо прибудинкова територія згідно чинного законодавства – це територія навколо міста, відведена згідно чинного законодавства. Тобто вигодна документація, і земля надана чи у власність, чи у користування, чи в оренду. Таких немає. Голова ОСББ Коновальця-9 Володимир Лазарчук каже, має бути документ з чітким роз'ясненням меж територій, за які відповідатимуть ОСББ. На всі звернення, які ще там 19-20 роки ОСББ писало в тоді ще не департамент, а управління житлово-комунального господарства, про виділення в натурі меж, які має відповідати ОСББ, ніхто не реагував. Тобто вони посилаються на якийсь документ неіснуючої організації, де олівчиком ручкою щось намальовано за підписом головного інженера, знову ж таки, якої неіснуючої організації, згідно якого я маю дотримуватися якихось там норм та правил. Як пояснив профільний заступник міського голови Артем Ганощак, проблема в тому, що деякі ОСББ не розмежували свої території і утримують їх за попередніми схемами, розробленими ЖЕКами. ОСББ, які були створені, які звернулися до міської ради з метою виділення їм в постійне користування або у власність земельних ділянок, в них є чітко визначена ця територія, вона відображена на публічній кадастровій карті. Що стосується тих, хто не звернувся там з певних причин до міської ради і не підняв це питання. Наприкінці січня буде відбуватися обговорення питання, спробувати поновити максимально в діючому законодавстві, в рамках діючого законодавства, але поновити цю інформацію і здійснити роз'яснення з головою ОСББ. Катерина Сірок, Роман Чекунець. Новини на Суспільному.